Так, сьогодні п'ятниця. Хочу шашлика. Єсть дві курочки рябі. Зараз попробуємо їх вловити. Стой. Я тебе тільки покормлю. Йди на ручки, йди. Курка. Все, нема курки. Що ти, охотниця? Я ж не вловив курочку. Давай я тобі сосисечку візьму. Попрошайка взяв. Зараз тільки з курочку обчищу, добре? А, то ти не сама, друга привела. На. Молодець. Ось. Не бійся. На. Кушай. Молодець. Бери в зуби, що ж я тобі буду держати. Іди ти, іди. Іди, не бійся, не кусаюсь, не собака. Вся. Кушай, на. Не бійся, все, хороший мальчик. Все, кушайте.